накачував одну другу ханза і ще один пас. Підбіг!
рухаються хлопці, але ніяк не походять. Фамиль замзає! Позапишу, та так, рухам зайва, ось і... результативною хамзає. Капітана Хамзана Байда Кривоцівського. Печук вдалося вразити кільце суперників з другої, а тут такий от один проти двох. Біжчит, віддає передачу одну другу Хамзаєв, ще один пас. Під... Ще раз тим часом прорвається, атакує.